Усім привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо статтю 18 Закону України про національну поліцію, а саме основні обов'язки поліцейського. Поліцейські зобов'язані неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регулюють діяльність поліції та присязі поліцейського. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва. Поважати і не порушувати права і свободи людини. Надавати невідкладну, зокрема домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушення, нещасних випадків, а також особам, які опинились безпосередньому стані або стані, небезпечному для їхнього життя чи здоров'я. Зберігати інформаційну з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Інформувати безпосереднього керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу поліції та перебування на займаній посаді. Поліцейський на всіх територіях України, незалежно від посади, яку він займає, місце знаходження часу доби в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистому чи публічній безпеці, або в разі безпосереднього виявлення таких подій, зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою реагування людей, надання допомоги особам, які її потребують, і повідомити про це найближчий орган поліції. Звернутися до особи або у разі звернення до особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Додаткові обов'язки, пов'язані з проходженням поліцейським служби у поліції, можуть бути покладені на нього, визначено даним законом. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і хай вам щастить!